Хмельничан закликають допомогти постраждалим від вибухів боєприпасів у Калинівці. Голова благодійного фонду «Подих надії нації» Тетяна Юзупчук, поспілкувавшись із колегами-волонтерами, які знаходяться у Калинівці, ініціювала збір допомоги. Це біда, і, скажімо, кожна людина, яка, не дай Бог, таке станеться, повинна відгукуватися, свідома людина. Тому з приводу того, що вчора відбулося, інформаційно тільки почали люди реагувати, телефонувати. Тетяна каже, люди потребують речей першої необхідності – ліки, вода, гігієнічні засоби, одяг. Адже, злякавшись вибухів, тікали з домівок у самих тапочках. Люди залишили вдома все, взяли там документи і тільки те, що могли, тому що в людей шок. Ми збираємо і продукти, якісь фрукти, збираємо якийсь одяг першої необхідності, там, ну і, звичайно, що і памперси так само, засоби гігієни. Ну, все те, що необхідно для людини в той момент, коли вона залишилася. Без нічого. Нині до Калинівки вже відправили одну автівку із допомогою. Більше того, за словами Тетяни Юзупчук, постраждалих людей забирають до себе сім'ї з інших міст, аби ті змогли оговтатись від шоку та залагодити свої проблемні питання. Разом з тим волонтери не розслабляються та закликають усіх не бути байдужими. Бажаючим допомогти, потрібно дзвонитися з Тетяною за номером телефону, який ви бачите на екрані. Молодці наші люди, насправді, ну, в Україні в нас дуже чудові люди, в сім'ї забирають людей. Люди відгукуються, готові дітей забирати, поки там батьки, наприклад, вирішують. Ми зараз поїдемо, відвеземо, подивимося, яка ситуація. Якщо ситуація затягнеться надовше, а це не одного дня ситуація, то, звичайно, що він буде продовжуватися. Допомагають у Калинівці і хмельницькі рятувальники. 27 вересня наші піротехніки відправились у зону надзвичайної ситуації. Там вони виконують місію з гуманітарного розмінування. Вікторія Земба, Роман Судаков, новини телеканал ТВ7+.